його моделювати. Вкрай важлива тема. Перед тим, як ми почнемо розмову, мене підходять, питають коди до голосування. Якщо і організатори поруч, підійдіть мені на вушку, як Богдан Зеленському, підкажіть, який має бути код, щоб люди змогли проголосувати. Я зазначу, що сьогодні ми модеруємо одну із найважливіших панелей. Для мене важливо, щоб і експерти, які сидять тут поруч, праворуч у мене, як ті, хто присутні сьогодні в залі, а мені відомо, що тут присутні і громадський сектор, дякую, Ярославе, і присутні керівники різних регіонів, власне, з місцевого самоврядування. Для нас вкрай важливо сьогодні знайти механізм цього діалогу. Так, код входу 56. Візьміть, будь ласка, зараз. Ось він є на екрані, друзі. 63-29-56. Я прошу, хто запускає нам на екран зображення. Зараз зупинився трошки, аби хто не встиг, ті були і зрештою проголосували. Я на початку сказала, що дійсно сьогодні в нас надважлива тема, і ми хотіли будувати панель дискусії, аби зрозуміти, яким чином може співіснувати уряд, парламент, місцеве самоврядування, як будувати сильні та ефективні інституції за принципами незалежного самоврядування. Якщо ми декларуємо про європейський курс, то вкрай важливо, аби весь цей механізм існував. Я зазначу, що ми зараз живемо в країні дуже міцного громадянського суспільства. Власне, те, що ви зараз спостерігаєте і в стінах Верховної Ради, і на вулицях, і в інтернеті, які дуже активно впливає з огляду на те, як я спостерігаю за своїм досвідом на життя в цій країні, говорить тільки про одне: ми живемо в країні, коли суспільство і громадськість має можливість впливати. Чи чується влада, чи чується опозиція, яким чином скорелювати всю цю співпрацю, поговоримо сьогодні. Але перед цим скажу, що мені б дуже хотілося, аби тут сьогодні присутні парламентарі, аби механізм, який зараз зазнав, ну, як на мене, катастрофічних змін в тому, що ми бачимо на сторінках Офісу Президента заяви про те, що беруть до уваги питання журналістів, питання справи, стосунків пана Портнова, Радіо Свобода, аргументацію пана Портнова. І мені дуже сумно з того приводу, що на сайті Офісу Президента існує такий фідбек у вигляді дослухання до людини режиму Януковича, а не до громадськості. Величезна кількість громадських активістів нині зазнають тортур, справи не розслідуються. Я навмисно на початку скажу, що для нас, для журналістів, для нас, для громадян, вкрай важливо, аби влада це чула і знала. Ми і надалі будемо контролерами тої влади, яка є зараз, тої, що буде в майбутньому, і тої, що була до того. Тому наше занепокоєння зараз високе. Я хочу, щоб ви мене почули, повірте, це набагато. Присутньо багато слухачів, зокрема, ви в кінці нашої сьогоднішньої зустрічі маєте можливість поставити питання спікерам, ми маємо можливість продискутувати на теми, які ви почуєте, і кожен зі спікерів зараз зробить свою вступну промову, після чого ми перейдемо до дискусії. Я зазначу, що коли я читала книгу «Как рибуть кітзе», до речі, хто зараз нас дивиться онлайн, друзі, прочитайте обов'язково, якщо не боляє судомисті Старого Лева, робило україномовну версію цієї книги. В ній є теза, щоб зараз не помилитися, вам її промовлю, вона звучить так: швидко і грудно, чи повільно і чисто. Так говорить Кафа щодо реформ, і мені би дуже хотілося, щоб сьогодні ми почули конкретику від спікерів у вигляді того, яким чином мають будуватися ці реформи. З приводу громадського сектору, якщо саме буде зручно всім, так, я довго не зможу просто стояти, хоча я можу. З приводу сьогоднішніх наших тез, я додам, що в панелі дійсно є керівництво України і громадські експерти, і мені дуже хотілося, щоб ми згадали ряд ініціатив громадських, які вже мають успіх. Ми подивилися, як вони працюють, ми системно зрозуміли, що система прозоро та розвитку з тавтологією доволі активна. Це, ну, майже громадський проєкт. Пам'ятаєте все, як починалося, як далі він розвивався. Я додам, що на даний момент мені хотілося поставити загальні питання всім спікерам і хотілося почути відповідь на це питання.
чи можливо взагалі ефективне публічне урядування без залучення громадськості, як вони це бачать. Друге, коли ми врешті завершимо реформу децентралізації, які для цього плануються кроки, після завершення кожен українець чи зможе відчути це на собі, адже ми часто спілкуємося кожного тижня маю з тими підписниками, які до кінця взагалі не розуміють, що таке децентралізація, яким чином мати фідбек вже на місцях, окрім якихось там яскравих слів щодо цієї реформи. Які інструменти для залучення громадськості потрібні, які вже працюють зараз, над якими нині триває робота, і очікуємо почути від влади, зрештою, чим громадський сектор може бути їм корисним. Про все це просто зараз я надаю слово першому спікеру, потім приступимо до поговорення. Хто у нас? Перший Ярослав, як ти планував? Я можу, так? Давайте Олена Шуляк. Друзі, давайте привітаємо. Олена Шуляк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена, вам слово. По-перше, хочу подякувати за запрошення. Я дуже приємно вражена кількістю людей сьогодні присутніх, і мені дуже приємно бачити вас всіх. Я хотіла, щоб у нас сьогодні була з вами така відверта, щира розмова. І я була дуже задоволена, якщо там в кінці нашої панельної дискусії ви нам задавали питання, на які ми максимально намагалися відповісти щиро і відверто. А стосовно нашої сьогоднішньої теми, я також буду говорити про наболіле, звісно. Незважаючи на те, що місцеве самоврядування, відповідно до Конституції України, це є право територіальної громади встановлювати і певні правила на місцях, в мене до цього є певні два застереження. Перше застереження стосується того, що з одного боку основним ключовим завданням нашої держави це якраз є побудова спроможного, сильного, такого незалежного і ефективного місцевого самоврядування, яке повинно і формувати порядок денний, повинно адвокатувати певні ініціативи і перед Кабінетом міністрів України, і перед парламентом. А з іншого боку, для того, щоб побудувати також сильну місцеву владу, ми повинні на місця віддавати не тільки повноваження, але й певні фінансові ресурси. Мені дуже хотілося, коли ми говоримо про взаємодію, про адвокацію, по-перше, цих речей, які стосуються взаємодії місцевої влади і формування цього порядку денного, для того, щоб впливати в першу чергу на Верховну Раду. Я думаю, що ви всі на минулому тижні бачили, як приймався в парламенті бюджет 2020, як проходило певне голосування, як була, скажімо так, провалена одна поправка, яка стосувалася, тобто буквально декілька секунд, і 7,7 мільярдів гривень отримали не цільові кошти, не дорожній фонд, які повинні були спрямовуватись виключно на будівництво доріг як національного, так і місцевого рівня, а 7,7 мільярдів гривень отримали місцеві громади, особливо це там тішить перед тим, що будуть на наступному році місцеві вибори, і ми знаємо, як дуже легко на місцях ці гроші можуть використовуватись нецільовим способом. А що я хочу сказати? Я хочу сказати, що для мене це дуже важливо на сьогодні. Мені хотілося, щоб адвокація ініціатив, особливо ініціатив місцевої влади, щоб вона не зводилася до вибивання певних бюджетних вимог, щоб вона не зводилася до того, що уряд і парламент повинні забезпечити місцеві громади певними коштами і для цього правка, тому що саме таким чином передбачена децентралізація, саме таким чином очікуються всі фінансові надходження. Мені б дуже хотілося, щоб місцева влада розуміла ці локальні проблеми, які вона не може самостійно вирішити і не може сама справитись, і для цього потрібно або внести певні зміни до законодавства для того, щоб вирішити певні прогалини, або якимось чином повпливати на діяльність профільного міністерства за тим чи іншим напрямком. Це до вас про це своє наболіле, про цю правку, яка на сьогодні була використана, знаєте, так, таких, начебто, благих намірах для місцевої влади, але її там ще розуміння, її наслідки ми з вами ще будемо обговорювати в наступному році.
Ключовою ідеєю децентралізації, яка впроваджується вже більше ніж 5 років, це є те, що на місцеву владу передаються і повноваження, на місцеву владу передаються і ресурси, і місцева влада, як ніхто, вона працює в полях, вона знає всі локальні проблеми, вона їх може систематизувати, вона їх може адвокатувати і вона їх, звісно, може ретранслювати. І мені здається, саме на цьому потрібно базуватися комунікація місцевої влади, органів державної влади, і зі свого боку органи державної влади, вони обов'язково повинні надавати певну і інституційну підтримку, яка стосується і роз'яснень стосовно регуляторної політики, і прийняття там певних нормативних акцій для того, щоб саме на місцях можна було виконувати певні правила, які дають більше ефективності. Для забезпечення інституційної спроможності ні для кого не є секретом, ми будемо зараз концентруватися на більше ніж 10 ініціативах. Я зараз скажу це саме які законодавчі акти. Це і закон про засади адмінтерустрою, і сам закон про адмінтерустрій, і закон про префектів, і закон про службу в органах місцевого самоврядування, закон про агломерації тощо. І говорячи про взаємодію парламенту і уряду, саме на цих ініціативах буде найближчим часом сфокусовані наші зусилля. На жаль, я дуже з повагою відношусь до тих кроків, які робив попередній уряд в плані децентралізації, але застосовувався дещо популістський принцип, коли ми говорили про добровільне об'єднання громад. І на сьогодні ми маємо певну статистику. Станом на 10 листопада 2019 року об'єднаними є 1002 тергромади із запланованих і прорахованих 1356. Проте одночасно ці громади покривають лише 42% нашої країни. Тому на сьогодні діюча команда уряду, вона повинна певним чином, вона вже переглядає підходи. Як ви знаєте, вони навіть ризикуючи втратою політичних рейтингів, вони зараз підходять від питання добровільного об'єднання громад, а переходять до, скажімо, таких технократичних засад, коли передбачається і математичне моделювання, і передбачаються певні математичні критерії для того, щоб враховувати, щоб для того, щоб ці громади ставали більш спроможними, тобто пункти уваги ставити саме спроможність громади, а не її можливість добровільно об'єднатися. На минулому тижні ми як парламент прийняли, на мою думку, дуже два важливі децентралізаційні закони. 2194 – це був законопроект народних депутатів, і 2189, який був урядовий. 2194 я вважаю дуже важливим також з огляду на саме цим законопроектом передбачена передача обмежені функції, по-перше, і Держгеокадастру, і передача земель державної власності саме на місцевий рівень місцевим громадам, буде передаватися на місцевий рівень 9,4 мільйона гектар земель державної власності. Два роки тому цих земель було 10,5 мільйона гектар, тобто за два роки десь більше ніж 1,1 мільйона гектар десь ділися, якимось чином незрозумілим розпорудилися чи розподілилися, тому ми вважаємо, що ніхто більш ефективно, ніж громада, не зможе розпоряджатися цими державними землями, які знаходяться за межами населених пунктів. Інший урядовий законопроект 2189, він якраз і стосується цього переходу від добровільного об'єднання громад або конструктивних планів, і буде базуватися без якоїсь там політичної складової цього процесу, а саме на математично-економічних розрахунках. На сьогодні дійсно ми зустрічаючись з головами об'єднаних територіальних громад, ми чуємо там дуже багато проблем, які стосуються і браку коштів, і браку повноважень, і браку достовірних даних, якоїсь там певної інформації. І я думаю, що наше основне завдання сьогодні як народних депутатів, як парламентарів, також на законодавчому рівні обов'язково підняти питання фінансової прозорості, яке буде стосуватися використання коштів на місцевому рівні. Ну і звісно, без вирішення питання участі громадян саме в місцевих справах,
Без цього, я вважаю, не може бути там правильний, ефективний розвиток місцевої влади і результативних проєктів. Дякую за задоволення відповідь на запитання. Дякую за питання. У нас буде трохи пізніше. Зараз ми дамо можливість ваші колеги висловитися. Пані та панове, вітаю, Альона Шкрум, народна депутатка України, фракція «Батьківщина», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена Ласкова. Дякую. Чути, так? Да? Доброго дня всім. Дякую дуже за запрошення. Зупиняйте мене, якщо я буду говорити більше, ніж у нас по часу. Я це вмію, тому готова прямо зараз. Дякую. Насправді, дуже-дуже важлива у нас сьогодні тема, і дуже класно, що ми зібрали от якраз такий спікерів, які зможуть сказати про різні речі. Олена казала більше про місцеве самоврядування і про децентралізацію. Я б хотіла поговорити про іншу тему, тому що ми з вами працюємо в одному комітеті, який переймається декілька моделами. Це саме реформа державного управління, реформа державної служби, якою я вже переймаюся. І одразу відповідаючи на ваше питання, трохи провокаційне, чи можливо ефективне регулювання без громадськості, я скажу, можливо, абсолютно можливо. Якщо дивитися на міжнародні рейтинги, то ви побачите, в яких країнах це можливо, так? Тому що ми звикли казати, що є... А в яких, пані Олександрівна? Ми звикли казати, що має працювати тільки так і ніяк. Так от, можливо, наприклад, є країни, які набагато вище нас по міжнародним рейтингам якості управління, бо цьому абсолютно не демократичні. Наприклад, Узбекистан, наприклад, Китай, інколи не завжди, наприклад, Руанда, люди здивовані, наприклад, Казахстан, наприклад, Сінгапур. Да? Сінгапур в один момент побив всі міжнародні рейтинги, але це країни з дуже жорстким автористичним режимом, без демократичних таких серйозних цінностей, участі громадськості, громадських слухань, залучення громадськості і всього іншого. Ви вважаєте, що ми маємо таким шляхом цих країн? Я так не вважаю. Я хочу увагу залу і далі сказати. Тобто ми маємо сказати часто, що є декілька шляхів і можна спробувати успішне державотворення в дуже ручному режимі, зверху донизу, в країні, де немає демократичних таких ліберальних історій залучення громадськості. На мою думку, суб'єктивно, це неможливо в Україні, де було дві революції гідності і два майдани. Тому що у нас трошки інші цінності, так сталося, що ми були ближче до західної системи цінностей. І у нас завжди в країні якраз було серйозне необхідність і діалогу, і конфлікту між громадськістю і владою. І тут, якби ми маємо сказати, що, на жаль, такий шлях, було, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, для нас неможливий. Але знову ж таки казати, що ми зробимо, наприклад, один закон або проведемо одну стратегію державного управління і зможемо відбудувати інституції, ну це точно обманювати себе. Я це за 5 років побачила, тому що колись я мала шанс спілкуватися з Тонібером, який намагався провести реформу державного управління і вважав, що Великобританії страшне бюрократичне слабке державного управління. Хоча Великобританія, знову ж таки, в рейтингах набагато крутіше за нас. І він нам сказав, що, ви знаєте, це та реформа, яка робиться 3 місяці після виборів, максимум 4, і потім ви не зможете змінити нічого. І насправді до сих пір це так і є. Я дуже хотіла, щоб у пана Зеленського і уряду, пану Зеленського було трошки більше часу, тому що все-таки у нього є більше. Але, можливо, це буде 6 місяців, це не буде набагато більше. І тому ми вже досягаємо такої межі, коли нам треба поспішати, інакше ми не зможемо ні прийняти серйозні зміни, ні впровадити серйозні зміни. Насправді закон про державну службу, який був прийнятий, він був прийнятий в перший рік, але навіть от з кожним місяцем ті, хто з цим працювали, багато з цим працювали людей і в залі, і в панелі, з кожним місяцем ми йшли на більшу і більшу кількість компромісів, тому що не знаходили під цей закон голоси. І нам доводилося віддавати щось одне, віддавати щось інше, віддавати щось третє. Ну, це була нормальна історія в політиці, але від цього точно постраждав і сам закон, і сама концепція. У нас насправді непоганий закон про державну службу. У нас є непоганий зареєстрований закон про службу в органах місцевого самоврядування. В цьому законі відсотків 40 ніколи не працювало і не працює, або не працює на практиці, або зупиняється кожен рік урядом в бюджетному році. Але питання якраз в імплементації. У нас чудова стратегія державного управління, в якій прописано все, що можна було прописати, на мою думку, прописано за допомогою європейців, за допомогою найкращого міжнародного досвіду. І кожен рік уряд переносить дати по тому, що вони виконують, і що вони не виконують ці стратегії. Да? Тобто, наприклад, один з перших пунктів стратегії, так зване функціональне обстеження державних органів, частково було проведено, частково переноситься кожен раз дата там, з 16-го року на 17-й, з 17-го на 19-й, з 19-го на 21-й і далі.
Чому так відбувається, колеги? Ну, по-перше, тому що ми дійсно є країною, де нам доводиться йти на компроміси, де у нас працюють деякі демократичні і інші процедури. І достатньо важко зробити в ручному режимі цю реформу. Ну і взагалі будь-яку іншу реформу. Це по-перше. По-друге, у нас і на сьогодні немає розуміння людини, яка за цю реформу відповідає. І я це вам показала тисячі разів за останні 5 років, я це знову кажу, тому що там, де проводилася реформа національних державних інституцій, це завжди брав на себе або сильний президент, якщо ми говоримо про Сінгапур, або сильний прем'єр-міністр, якщо ми говоримо про Канаду, у них дуже класна система, або Великобританії, там чи дещо вдалося, дещо не вдалося, в Естонії знову ж таки дещо вдалося, це був сильний уряд, сильний прем'єр-міністр. Або на крайній випадок це був там віце-прем'єр з державного управління, міністр юстиції чи інші міністри. У нас, наприклад, вчора була перша координаційна рада з державного управління, де був в тому числі пан Стародубцев. Вона 5 років збиралася, і вона, на моє усвідомлення, абсолютно неефективна. Тому що там не збираються прем'єр-міністр, там не збираються міністри, там збираються громадськість, там збираються представники від Верховної Ради і представники там, секретарів різних державних органів або заступників секретарів. І зрозуміло, що вони не повноважені приймати рішення. Тобто ми просто обмінюємося інформацією, але ми не можемо приймати рішення ні про скорочення серйозних функцій, ні про те, як нам ці функції надублювати в різних органах, ні про те, як зробити правильну якусь систему прийняття рішень. Да? От ми в кожному впираємося в якусь стінку. Тому що нам треба робити, в принципі, зрозуміло. Зробити це насправді дуже важко. І це питання не за конкретного уряду. Наприклад, я мала шанс спілкуватися про державне творення 3 дні з Францисом Фукуямою, коли він зараз приїжджав до Стенфордської програми. І він мене трошки заспокоїв, тому що ми дуже самокритичні, а от у нього є ціла аналітична база даних, яка доводить, чому ця реформа вона найскладніше рухається абсолютно в усіх країнах світу, навіть в авторитарних. Немає простих кроків, немає можливості це зробити от за один день, да, і переформатувати і мізки державних службовців, і взаємодії державних службовців з громадянами України, да, це адміністративна процедура. Один закон про адміністративну процедуру це не змінить на 100%. Тобто це треба навчати державних службовців. Треба ставити там крок за кроком собі якусь мету, показати KPI-результати, а не процес заради процесу, як на сьогодні працює дуже часто державна служба і цілі державні органи. Да? Треба робити повне оцінювання цих процесів і зрозуміти, що ми хочемо отримати. Тобто, здавалося б, дуже просто, ми хочемо отримати ефективну державну службу в країні, де громадяни задоволені сервісами, які надають держава, і де державні службовці, як ви є, людьми, яких поважають і люблять, а не ненавидять. Але це дуже просто сказати, дуже важко зробити. Тобто треба формувати і підход до державної служби, і ті люди, які йдуть на державну службу, і самі процеси всередині державної служби, і процеси між державними службовцями і громадянами. Тому насправді я все ще залишаюся оптимістом, я не бачу змісту бути не оптимістом. Як в цій системі історичній, в якій знаходиться Україна. Але для року в парламенті це дуже цінно важливо. Ну от я залишаюся оптимістом. Але ми маємо чесно говорити один одному, що відбувається і в чому проблема. Да? Тобто якби от мене запитали, в чому проблема, чому нам не вдалося як країні на сьогодні, в тому числі економічно розвиватися, то я б сказала там серед ночі мене розповіли, я б сказала, тому що ми не перезапустили державні інституції і не відновили до них довіру і не навчилися їх будувати. Ідея у нас була класна через конкурси прозорі запустити, пустити людей, створити нові державні інституції, ДБР, НАЗК, НАБУ, різноманітні там координаційні ради. Ідея запрацювала в багатьох країнах світу. У нас вона не запрацювала, і тут треба чесно сказати. Конкурси не запрацювали, тому що я дивилася приблизно на 100 конкурсів, мабуть, десь 10 чесних, відкритих дійсно тих конкурсів, де переміг найкращий, а не той, на кого показав або прем'єр-міністр, або президент, або хтось інший. І про це треба чесно казати. А далі вже виходить з того, що така проблема у нас є. І як її вирішувати? Да? Вирішувати можна або зробити комісію, якій не довіряємо, і пустити все знову на конкурс. Або сказати, що на півроку ми відбудовуємо конкурси, тому що вони не працюють, не запрацювали, довіри до них немає. Або ми робимо 10% посад без конкурсу і говоримо, дайте нам півроку і покажемо результат. Але оскільки ми брешемо самі собі, що ми щось зробили для галочки, отрималися якісь результати для Сігми або міжнародних організацій, воно запрацювало, то з цього починаються всі проблеми, тому що люди бачать, що воно не запрацювало. Тому на початку у нас
ну, треба навчитися казати правду, а далі вже ми будемо сідати разом і вирішувати ці проблеми, як це зробити. Жодній країні це не вдавалося швидко і легко, і це насправді має нас мотивувати. Ми пройшли великий шлях. Якщо навіть подивитися по міжнародним рейтингам і економічному форуму Давос, якість державних інституцій, ми були на найнижчих сходинках. Ми були 135-ю країною, 130-ю країною, 135 країн світу за якістю державних інституцій в 2014 році. Зараз Давос дещо змінив систему оцінювання, але ми достатньо серйозно піднялися. Так, ми не потрапили навіть в сотню там найефективніших країн за державними інституціями, але за деякими параметрами ми ростемо. І тут якби нам треба поправляти те, що не працює, і трошки навчитися, знаєте, не казати, що є прості рецепти для всього. Наприклад, зробимо діджиталізацію, буде супер. Звільнимо 30% державних службовців чи 50%, все запрацює. Та нічого не запрацює, колеги, тому що як ми їх звільнимо, кого ми звільнимо, де ми наберемо нових людей. Тобто по цих простих рецептів тут не буде, але треба крок за кроком казати правду, дискутувати і намагатися цей шлях якби пройти якомога швидше. Я думаю, що у нас залишилося ще декілька місяців для того, щоб зробити такі болючі аналізи і почати працювати. Дякую, пані Аліно. Я запрошую до мікрофону наступного спікера. Це буде Олександр Стародуб, це голова Національного агентства із питань державної служби. Пане Олександре, вам слово. Дякую. Я тепер знову влада. Я довго не був. І я підхоплю на моменті, коли Альона сказала про те, що реформа державної служби – це ключова реформа країни. Знаєте, коли робили Прозоро, в мене були природні питання, да? От чому команда Прозоро там біжить і щось робить, і показує якісь результати, а інші якось не дуже. І де у цього електроніка кнопка? Значить, справді Прозоро відбулося, тому що відбулася команда Прозоро, тому що декільком людям, які зайшли у владу і стали департаментом державних закупівель Міністерства економіки, вдалося переконати всіх інших про те, що має бути сенс, має бути мрія, ми маємо це робити. І так народилась Прозоро. Значить, в той момент у мене не було путі Прозоро. Тепер у мене є путі Прозоро. Я в ньому, і тепер мене точно ніхто не зупинить. Тому реформа прес-служби у нас точно буде. І я вас не буду відволікати, чим я збираюся там в подробицях займатися реформою прес-служби. Місія нашу тепер буде дуже проста. Ми маємо побудувати функцію HR, це управління талантами, human resource management. Маємо побудувати функцію HR в державній службі. Коли в нас з'явиться функція HR, в нас в державній службі з'явиться зміст і сенс. Тобто я б сказав, що найбільша проблема української прес-служби – це відсутність сенсу. Тобто це фантастичне перевалювання форми на серце. От я намагаюся ходити в такому одягу навіть на кабінет, щоб показувати мій протест проти форми і що перевалювати має сенс. Так? Тобто люди мають думати, на що вони тут працюють, в чому їх фокус, куди вони мають йти. І я потихеньку там перейду до питання Яни стосовно ролі громадянського суспільства. Я не знаю про Узбекистан, я там не був. Але в Україні, повірте, без громадянського суспільства нічого не буде. І Прозоро ми завжди говорили, що Прозоро відбулося, тому що бізнес, влада, громадянське суспільство сіли, поговорили між собою, там ще була команда Прозоро, яка швидко бігала, яка це все якось владнала. І тому побудувалось Прозоро.